Той, хто отримав платіжки за комірне, вже точно знає, що ціна на тепло зростає. Але, за словами представників влади, здорожчання явище невідворотне і залежить від низки факторів. Перше – це ріст мінімальної зарплати. Друге – це ріст ціни на електроенергію. І третє – це ріст ціни на газ. Все інше до цього підв'язується і на основі цього росте. Будь-що має вже до цього якийсь зв'язок. На жаль, органи місцевого самоврядування залишаються заручниками того, що той чи інший монополіст піднімає ціну. До прикладу, постачальники тепла на 90% залежать від вартості на газ. Підняли ціну на газ, постачальник тепла автоматично має підняти ціну на тепло. Хмельничани росту цін на тепло, звісно, не раді. Благо, дехто отримує субсидію, хоча й це не завжди рятує. З комуналками це взагалі трудно. Ціни конкретні. І ростуть, і кажуть, що не будуть піднімати. А тільки міняються назви цих організацій газу, а виходить, що ціни одинакові в них. Тільки заявку написав, і вони мені перерахували. Як я тільки проплачую ці всі рахунки, мені одразу поступає. Десь гривні останній раз там 600 я одержав. Підорожчало транспортування газу, і сам газ подорожчав на декілька копійок. Ну, це видно, відсутньо. І на теплопостачання це також залежить, стало більше платити. Получаю субсидію, платіжки отримала. Ну, нічого, я плачу через банк, там без комісії. Є підвищення на паливо. Ага. Поки що нічого не міняю, я ще до нового року не міняю, а там буде видно. А постачальника тепла таки дійсно можна змінити. Газопостачальні компанії пропонують побутовим покупцям свою ціну, а ті, якщо вартість їх не влаштовує, можуть укласти договір з іншими тепловиками. Як і на будь-якому ринку, ціну тут також визначає попит і пропозиція. Проте ніхто не може гарантувати, що новий постачальник не затребує більше протягом року. Тому будьте обачними, аби на вашому теплі не нагрілися.